Пане Камельчук, ви до нас долучились не одразу, не з перших хвилин ефіру, ну і ще відповідно не говорили. Така в нас сьогодні глобальна тема. Наслідки відзначення Дня Незалежності, непростий День Незалежності. І зараз от пан Юрій нам все розповів дуже детально, що відбувалося, як росіяни нас намагалися залякати. Хоча, ну, напевно, вже час їм зрозуміти, що залякати точно не вдасться. По-перше, всім вітання ще раз з Днем Незалежності. Його можна тепер, напевно, згадувати до перемоги щодня, тому що ми щодня доводимо, що ми країна незалежна, що ми можемо самі за себе стояти. Ціною непростих втрат, але ми це робимо. Це однозначно. Тут треба дякувати і Збройним силам України, і волонтерам, які в тилу працюють, допомагають і приїжджають на фронт, на нуль, довозять все, що потрібно військовим. Я думаю, що ви кажете наслідки святкування Дня Незалежності. Це швидше, знаєте, наслідки відчуття безсилості від Росії, коли вони вже давно перевершили кількість обстрілів цивільними цілями, а не військовими. Ми це знаємо, що це давно переважає в їхній стратегії, тому що це стратегія випалювання, залякування, намагання зробити так, щоб українці просто поїхали і перестали захищати, щоб військові не бачили за спиною цивільних, не бачили міст сіл, і, можливо, хтось з них раптом розчаровувався, що нема кого захищати, і починав відступати, але цього не відбувається. Тому через це розчарування Росія продовжує робити всі ці обстріли. Тому через ці розчарування вони зараз вже намагаються докрасти і щось маленьке, і щось велике. Але насправді є ж, знову ж таки, військова статистика. Збройні сили України повертають більше території, швидше її повертають, ніж росіянам вдається її окуповувати чи захоплювати якісь там пагорби чи частини. Ми не бачили давно вже якихось гучних слів про те, що якісь великі населені пункти захоплені там і так далі. Я не говорю про великі обласні міста. Тут давно історія забута, і я думаю, що Росія це вже зрозуміла, тому вони намагаються закріпитися там, де вони хоч є. Тому лякають референдумами, тому лякають підривами і технікою на Запорізькій атомній електростанції. І сьогоднішній факт відключення кількох блоків говорить про серйозність їхніх намірів як крадія міжнародного терориста, який буде робити все, що завгодно, все, що їм заманеться, якщо їм не бити по зубам. Якщо їм не показувати їхню відповідальність. Колега згадував про санкції. Справді історія відносно затихла, але це не кінець. Готується наступний пакет санкцій. Багато країн вже навіть пришвидшили темпи відмови від використання російської газу і нафти до кінця року, навіть швидше завершують. Одні країни говорять про те, що вони готові навіть швидше на 15-20% скоротити споживання газу загалом, не тільки російського. Тобто світ загалом переосмислює свої підходи до витрат і свої підходи до розстановки пріоритетів. І кожен День Незалежності для мене, як день народження кожної людини, варто, напевно, частіше, ніж раз на рік, але хоча б раз на рік, дивитися на ті пріоритети, які держава завжди розставляла. Ми за цей час, за 31 рік тільки цієї незалежності, тому що я вважаю, що Україна була незалежною, і ми відновили свою незалежність в 91-му році. І ми маємо щоразу переосмислювати пріоритети, якого результату ми хочемо мати в довгостроковій перспективі. Те, що ми почали більше зміцнювати військо з 2014 року, це прекрасно. І ми маємо продовжувати це робити навіть після перемоги над Росією. Ми маємо це зробити навіть після того, як ми очистимо кожен квадратний сантиметр. Відносно тривалості війни, я би, може, не поспішав з позитивними сценаріями, тому що ми насправді не знаємо, як до кінця і правильно в військовому плані, якщо це буде можливо, забрати Крим з кількох причин. Перше, там ми ж не терористи і не вбивці, які прямо стріляють по цивільним. Ми не можемо собі цього дозволити так, щоб, знаєте,
зробити пару жахливих ударів, і вони всі повтікали. Так, частина вже втікає. Це раз. Друга ситуація, в нас немає поки що флоту. Ми чекаємо ті кораблі на Мовісіні, це два. І третє, в нас, може я помиляюся, але нехай це навіть буде військовою таємницею, в нас немає в Чорному морі, наскільки я знаю, підводних човнів, а в Росії з ракетами вони є. Тому нам треба придумати, якою зброєю, коли саме і як так зробити, щоб не пострадало цивільне населення, українці не пострадали в Криму, і ми забрали цей Крим. Тому чи вдасться це зробити до кінця року, я особисто маю сумніви. Крім того, якщо загалом поглянути на стратегію війни, ми це обговорювали багато разів, але я повторюсь, війна буде продовжуватися навіть після нашої перемоги, тому що ми маємо засудити Росію повністю і кожного відповідального за це через міжнародний трибунал і інші інструменти. Ми маємо повернути все, що ми можемо забрати з російських коштів від всіх країн, де вже заарештовані кошти чи ще будуть знайдені. І ми маємо всередині продовжувати війну з прихованими колаборантами чи явними колаборантами, які або зараз продовжують працювати на ФСБ, на Росію, або десь будуть пробувати розхитувати це далі. І ми маємо працювати і мати свою внутрішню війну, щоб ті цінності, які зараз ми знаходимо всередині собі, ті сили, які ми зараз знаходимо всередині собі, ми про них не забули і продовжували розвивати. Розвивати свою справжню українськість, розвивати всю солідарність і взаємодопомогу, яка зараз народилася ще в більших масштабах, і розвивати ту кооперацію в економіці, яку ми можемо зараз забезпечити з низів, і потім підтягнуться верхи, і вся українська економіка почне рухатися далі. І не забувати також, що той шанс, який зараз Україна отримала на міжнародній арені, як найгучніший голос, як голос, який може показувати нові правила міжнародної співпраці і міжнародної безпеки, скористатися з цим шансом і стати світовим лідером, який буде запрошений не тільки до G7, але й буде запрошений чи буде основоположником будь-яких нових безпекових чи економічних цілей в майбутньому на десятиліття, а може навіть і на століття. Юрій Камельчук, вам слово, і пан Филиппів теж на завершення. Я впевнений в тому, що будівництво громадянського суспільства, воно відбувається прямо зараз, під час війни. Можливо, деякі процеси частково приховані, так би мовити, так, але ми вже перероджуємося через те, що ми бачимо, наприклад, тих людей, які віддають останнє, які не бояться ділитися тим, чим мають, які запрошують до своїх осель тим, кому немає де жити, які їх кормлять, вдягають, які збирають хтось по 5, хтось по 100, хтось по 100 тисяч гривень чи доларів для потреб ЗСУ. І це буде постійна робота. Я згоден з тим, що казав пан Михайло, що економіка повинна перейти більше на військові рейки. Однозначно, вона перейде, знову ж таки, можливо, не так явно зараз. І про це, може, не всі будуть знати, тому що не треба, щоб про це знали. Де працює українська економіка на військові цілі. Це факт. Але далі, знову ж таки, не обов'язково відкрито, ми не маємо іншого вибору, ніж направити туди свої зусилля, тому що маємо збудувати і захист, маємо збудувати протиракетний захист, який буде перевершувати набагато те, що є в Ізраїлі. І це в тому числі має відштовхувати в майбутньому Росії, допоки вона ще не розвалиться, робити буде наступні спроби. Не повинна вона хотіти цього робити. Я погоджуюся з Остапом абсолютно з цією думкою, яку теж казав раніше, що Україна є набагато старшою, ніж 31 рік. Це факт. У нас є дуби, здається, там кого там, Хмельницького, Мазепи. Я навіть всіх там не згадаю, скільки там дерев є. Тільки дерев, а все решта згадати. Фортеці, місця, розкопки. Ми настільки древня, насправді, нація, що те, що нам нав'язували, мені здається, навіть оці от тези, чи ми сформували, чи нам нав'язали, що ви молоді, юні, і ні на що не здатні, і демократія ваша молода, це неправда.
Нам справді треба копнути, щоб відчути цей фундамент і, спираючись на нього, відчути міцно свій скелет. І тоді просинається власний голос, який зараз вже голосно звучить, але він буде звучати впевнено, і він буде відчувати, чути голос, всю ту мудрість, яка накопичувалася в Україні тисячоліттями. Навіть не століттями, а тисячоліттями, тому що тут завжди хотіли жити люди. Тут завжди хтось хотів прийти, щось вкрасти, тому що були люди, які вже щось створили, щось вирощували, щось будували. Вони розуміли, що це добра земля, вони розуміли, що тут енергетично правильне місце. І тому сюди завжди якась шваль лізла, щоб скористатися тим, що напрацьовано було людьми на українській землі. Я би хотів уявити, може, навіть 132-ту річницю, і скажу чому. Дуже хочеться, щоб в нас був оцей період, про який не часто згадують, але його легко покласти на досвід того і досвід досягнень Європи. Там є місця, де не було 100 років, 200 років, 300 років війни. Вони мали цей час. Десь більше, десь менше. Чи ті країни, які там швиденько здавалися окупаційній Німеччині, і в них там майже нічого не пошкоджувалося, ті окремі краї окремих держав. І вони мали час, щоб збудувати, накопичити і передати потім нащадкам. Не тільки культуру, але й економічні певні надбання. От нам треба тих от 100 років, як мінімум, бажано 1000 років, щоб не було жодної війни, а краще, щоб в майбутньому ми взагалі про це забули. Але я реаліст, тому мало вірю в те, що, напевно, це буде дуже швидко, що ми забудемо про всі війни на світі чи на території України. Але нехай ми через 100 років будемо згадані як ті, що зробили великий крок до майбутньої побудови України в спокої. Можливо, навіть більшому, ніж в Швейцарії. Можливо, навіть спокійнішому, ніж найвіддаленішому якомусь острові посеред океану, який, може, взагалі не знає, що таке Україна. Але це не означає, що ми повинні при цьому розслабитись, розлінитись. Ні. Ми, як є зараз прикладом найпотужнішої боротьби проти найсильнішого світового ворога, якого даремно боїться, в тому числі, я вважаю, Папа Римський, якого даремно бояться ті, що бояться підтримати міжнародний трибунал проти Росії, ми повинні бути і прикладом розвитку, і в тому числі розвитку людської гідності і тих цінностей, на яких буде будуватися далі весь світ.